Хмельницький та Барабаш. Як із день години щиналися великі війни на Україні, от тогді то не могли обібрати за віру християнську одностайно стати. Тільки обібрався барабаш, да хмельницький, да клиша Білоцерківський. От тогді то вони от своїх рук листи писали. До кроля Радислава посилали. Тогді ж то король Радислав листи читає, назад отсилає, у городі Черкаськім Барабаша гетьманом настановляє. Будь ти Барабаш, у городі Черкаській гетьманом, а ти клиша у городі Білій церкві полковничим, а ти Хмельницький у городі Чигирині, хоть писарем військовим. От тогді ж то небагато барабаш, гетьман молодий гетьманував Тільки півтора года. Тогді ж Хмельницький добре дбав, Кумом до себе гетьмана молодого барабаша зазивав, А ще дорогими напитками його вітав і стиха словами промовляв. Ей, пане куме, пане барабашу, пане гетьмане молодий. Чи не могли б ми з тобою двох кролевських листів прочитати? Козакам козацькі порядки подавати, За віру християнську одностайно стати. От тогді ж то Барабаш гетьман молодий стиха словами промовляє Ей, пане куме, пане Хмельницький, пане писарю військовий. Нащо нам з тобою кролевські листи вдвох читати? Нащо нам козакам козацькі порядки давати, Чи не лучше нам із ляхами мостивими панами, З упокоєм хліб соль повік вічний уживати? От тогді ж то хмельницький на кума свого барабаша, Велике пересердіє має, ще кращими напитками вітає? От тогді то барабаш гетьман молодий. Як у кума свого хмельницького дорогого напитку напивсь, Так у його і спать поваливсь. Отог діто хмельницький добре дбав. Із правої руки із мезинного пальця щирозлотний перстень І Із лівої кишені ключа виймав, З під пояса шовковий платок висмикав. На слугу свого повірного добре кликав, покликав. Ей, слуго ти мій, повірений Хмельницького. Велю я тобі добре дбати, на доброго коня сідати, до города Черкаського, до пані Барабашевої прибувати. Кролевські листи до рук добре приймати. От тоді то слуга повірений Хмельницько добре дбав, На доброго коня сідав, До города Черкасько скорим часом пильною годиною прибував, До пані Барабашової у двір уїжджав, У сіни війшов, шличок із себе скидав, У світлицю війшов, низький поклон послав. Тії значки на скам'ї покладав, а ще стиха словами промовляв. Ей пані каже ти, пані Барабашева гетьманова молодая. Уже ж тепер твій пан Барабаш, гетьман молодий, на славній Україні з Хмельницьким великі банкети вщиняють. Веліли вони тобі сії значки до рук приймати, а мені. Листи Кролевські віддати, Чи не могли б вони з кумом своїм Хмельницьким удвох прочитати, І козакам козацькі порядки давати. От тог що пані Барабашева, гетьманова удариться в поле руками, оббіллляться дрібними сльозами Промовить стиха словами. Ей, не згоря біди моєму пану Барабашу, Схотілося на славній Україні з кумом своїм хмельницьким великі банкети вщинати. Нащо б їм кролевські листи удвох читати, Не лучше б їм із ляхами, мостивими панами, З упокоєм хліб соль вічнії уживати. А тепер нехай не зарікається Барабаш, гетьман молодий, на славній Україні огнів да тернів ізгашати, тілом своїм панським комарі годувати, От кума свого Хмельницького. От тогді ж то пані молодая Барабашевая Стиха словами промовляє. Ей, слуго повірений Хмельницького. Не можу я тобі листи кролевські до рук подати, А велю я тобі до воріт отходжати кролевські листи у шкатулі із землі виймати. От тоді то слуга повірений Хмельницько, як сі слова зачував. Так скорим часом пильною годиною до воріт отхождав, шкатулку з землі кролевськими листами виймав. Сам на доброго коня сідав, скорим часом пильною годиною до города Чигирина прибував, Своєму пану хмельницькому Кролевські листи до рук добре оддавав. От гді то Барабаш, гетьман молодий, от сна уставає, Кролевські листи у кума свого хмельницького зоглядає. То гді й напитку дорогого не пропиває, а тільки з двора тихо з'їжджає, да на старосту свого крачевського кличе, добре покликає. Ей, старосто кажете, мій старосто крачевський. Коли б ти добре дбав, кума мого Хмельницького живцем узяв, ляхам мостивим панам до рук подав, ще б нас могли ляхи. Мостивії пани білозорів почитати. Отогді От то Хмельницький як сіє слова зачував, так на кума свого Барабаша велике пересердіє мав. Сам на доброго коня сідав, слугу свого повіреного з собою забирав. От тог то припало йому з правої руки чотири полковники. Первий полковниче. Максиме Ольшанський, а другий полковниче Мартине Полтавський, третій полковниче Іване Богуне, а четвертий Матвія Бороховичу. От тоді то вони на славну Україну прибували, кролевські листи читали, козакам козацькі порядки давали. Тогді то у святий день у Божественний, у вовторник. Хмельницький козаків до сходу сонця пробуждає і стиха тиха словами промовляє. Ей, козаки, діти, друзі, молодці! Прошу я вас добре дбайте, от сна уставайте, руський отче наш читайте, на ляцькі табори наїжджайте, Ляцькі табори на три часті розбивайте, ляхів мостивих панів. У пень рубайте, кров їх ляцьку у полі з жовтим піском мішайте, віри своєї християнської У поругу вічні часи не подайте. От тоді то козаки друзі молодці. Добре дбали от сна уставали, руські очина щитали, на лядській табори наїжджали, лядські табори на три часті розбивали, ляхів мостивих панів у пень рубали, кров їх лядську у полі з жовтим піском мішали, Віри своєї християнської у поругу вічні часи не подали. От тох діто Барабаш, гетьман молодий конем поїжджає, плаче, ридає і стиха словами промовляє Ей, пане куме, пане Хмельницький, пане писарю військовий. Нащо б тобі кроливські листи у пані Барабашової визволяти? Нащо б тобі козакам козацькі порядки давати? Не лучче б тобі з нами. Із ляхами, з мостивими панами хліб соль з упокоєм уживати. От тоді то Хмельницький Стиха словами промовляє Ей, пане куме, пане барабашу, пане гетьмане молодий. Як будеш ти мені сими словами докоряти, Не зарікаюсь я тобі самому спліч головку, як галку зняти. Жону твою і дітей у полон живцем забрати, турському салтану у подарунку дослати. От тог -то Хмельницький як сі слова зговорив, так гаразд добре й учинив. Кому своєму барабашеві гетьману молодому спліч головку, як галку, зняв. Жону його і дітей живцем забрав, турському салтану у подарунку дослав. З того ж то часу хмельницький гетьманувати став. От тогді ж то козаки, діти, друзі молодці, стиха словами промовляли. Ей, гетьмане хмельницький, батю наш зинов Богдане Чигиринський, Дай Боже, щоб ми за твоєю головою пили да гуляли, віри своєї християнської у поругу вічні часи не подали. Господи, утверди люду царського, народу християнського, всім слухаючим, всім православним християнам пошли Боже, много літ.